Тисячі житомирян прийшли 7 січня зранку до Свято-Михайлівського кафедрального собору, аби послухати божественну літургію, колядки і привітати один одного зі святом Різдва Христового. З нагоди великого свята, народження Ісуса Христа, Бога нашого, постоять, послухати спів і привітати, щоб нас привітали. Щоб, як кажуть, причаститися до громади української, щоб причаститися до Господа Бога і щоб відчути отой настрій такий, святковий настрій. У Свято-Михайлівському кафедральному соборі колядували діти, священники і прихожани. За звичаєм, аби відсвяткувати Різдво, до храму йшли цілими родинами. Ми хочемо, щоб всі пішли до церкви, молилися за нас, за нашу Україну, за здоров'я нашої нації. Ми стараємося на всі свята приходити сюди і в неділю. Ну, це таке дуже велике річне свято народження Ісуса Христа. Ой, ми стараємося зібрати всю сім'ю. Про важливість цього свята для вірян розповів настоятель Свято-Михайлівського кафедрального собору Богдан Бойко. Ми всі християни і не тільки християни повинні поєднати. Для нас свято Різдва Христового – це є свято прощення, свято преображення, якщо можна сказати. Чому? Бо Бог втілився, Бог народився для чого? Для того, щоб наша людська природа змінилася, щоб ми стали такі, як Бог, щоб ми могли обоготворити всю природу своєю любов'ю, своїм терпінням, прощенням. І до Свято-Преображенського собору цього дня прославити Різдво приходили цілими родинами. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Прихожан Свято-Михайлівського кафедрального собору після вечірнього богослужіння 6 січня вітали учні недільної школи. Вони готували костюмовану інсценізацію біблійної історії у віршованій формі. Також діти розповідали і про свої родинні традиції святкування Різдва. У нас святкують Різдво. Спочатку ми з мамою готуємо 12 блюд. Ми робимо салат, узвар, а найголовніше блюдо – це кутя. До нас приїжджають гості, бабуся, дідусь. Ну, всі рідні, друзі. Ми так звикли, що в нашій сім'ї повинна бути завжди кутя. Також я вивчаю гарні колядки, щоб колядувати і дарувати людям щастя. Я колядую в бабусі, дідуся, у рідних та близьких. Хочемо привітати всіх прихожан нашого храму з таким великим гарним святом. Підготували таке невеличке привітання, де будуть ролі певні. Тобто ми історію Різдва розкажемо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік. Тим часом житомиряни розповідали й про традиції святкування Різдва Христового у своїх родинах. Для більшості людей це привід зібратися в тісному сімейному колі, поспілкуватися і помолитися разом. Частина відвідує церкву у святвечір або наступного дня і обов'язково співають колядки. До батьків їздимо, відпочиваємо, ну, колядуємо. Діти приходять до батьків, колись ми ходили до батьків, були молодшими. Діти приходять, діти приймають нас, все.
З'їжджаються діти, я в селі живу, з'їжджаються діти з города. І гуляємо. А от є якісь, можливо, там пісні, колядки співають? Ну як же ж, да, співаємо і колядки. І родились на Різдво Христове, я лічно родилась. Діти поздравляли, привітали мене, внуки приїжджають. До дідуся збулюс. Ще куди? Сьогодні в церкву. У нас була куття 6-го, а вже 7-го у нас відзначали, ми колядували, родина, приходили діти до нас. А сьогодні ми ходили в церкву, і хлопчик у нас теж колядував, нам там цікаво було, так на душі зараз приємно. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився.